Цими вихідними в загальноміському бібліотечно-інформаційному центрі пройшла прем'єра вистави для всієї родини «Пригоди зайця» від режисера-постановника Тетяни Криворучко та за участю акторів Народного театру «Добрий настрій» відділу культури національностей та релігій. Новорічна історія захопила юних глядачів та їх батьків. Дійство відбувалося у приміщенні вільного молодіжного простору. Та неймовірні декорації, костюми та акторська гра немов перенесли глядачів до зимового казкового лісу. Самодіяльні актори Народного театру «Добрий настрій» повністю занурилися в свої ролі. Глядачі могли помітити добре відомі обличчя Валерія Іваниченка, що зіграв тата зайців Степана, Людмилу Латинцеву, маму зайчиху, лісову фею Людмилу Куманяєву, ворону Карину, яку неперевершено втілила Любов Житник, Віру Савинок, якій дісталося одразу декілька ролей. Вона зіграла козу та ялинку, яка постійно втікала від зайця. А також Анну Либанідзе, яку всі пам'ятають по ролі головної героїні вистави «Дерево для надії», яка зіграла їжачка. Олександру Побєдіну в ролі ведмедя-іноземця, що вивчила з дітьми декілька німецьких фраз. Жабаня зіграла Оленка Хрущ, Білочку розумницю Ольга Скрека, а вовк Анатолій Скляров був настільки правдоподібний, що малечий часом перехоплювало дух. Та ще в цей день на сцені відбувся дебют. Емілія Верхольотова, Ярослава Уц, Роман Латинцев та Вікторія Захарченко вперше вийшли на театральну сцену. На святі можна було поспівати, поплескати в долоні, поспівчувати та посміятися разом з героями. І все це під грамотний музичний супровід від Валерія Ніхельман. Неперевершені емоції та дійсно добрий настрій подарував одноіменний народний театр під керівництвом Тетяни Бакрі-Ніхельман. Від імені присутніх на виставі глядачів дякуємо відділу культури, національностей та релігії, акторам театру та членам їх родини за підтримку у підготовці та організації, а також Центру німецької культури «Хофнунг» та особисто Тетяні Бакрі-Ніхельман та Валерію Ніхельман за чудову виставу та позитивний передноворічний настрій для малечі та їх родини.